Отже, про підготовку 100-тисячного війська, про те, наскільки масштабними є наслідки сьогоднішньої атаки Росії в бік України і яку кінцеву мету переслідують росіяни, чи готуватися нам до нового удару в найближчі дні, про все це спитаю в керівника Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вже на прямому зв'язку. Пане Олександре, добрий вечір. Добрий вечір. Які висновки можна зробити з даних про результативність збиття сьогодні повітряних цілей? Особливо цікавить 7 кинджалів і ще 12 іскандерів, з яких жодний не був збитий. Чи це означає, що росіянам вдалося перенавантажити нашу ППО? Чи, можливо, означає щось інше? Я думаю, що показник він нормальний з точки зору того, якщо ми порівняємо статистику і порахуємо минулі обстріли, коли йде повномасштабний обстріл цієї держави із застосуванням різних типів озброєнь. У нас бував коефіцієнт 0,6-0,7, тобто 60-70% збитих. Бувало навіть 0,5, тобто 50% Україна збивала. Ми зараз точно не опустилися на нижчі позиції. Ми не підвищили, на жаль, наш коефіцієнт при таких обстрілах, тому що дається в знаки відсутність додаткових систем, особливо протибалістичних ракет, які б давали це зробити і збивати краще, і протидіяти. Але й не погіршили показники, попри все. А звичайно, що удар він був розрахований якраз. Одна із цілей удару було перевірити, як буде справлятись українська система ППО. На тлі того, що публікації, ви знаєте, в західних медіа, в лютому «Нью-Йорк Таймс» писали, що ракети можуть закінчити зараз «Телеграф», за «Вашингтон Пост», в принципі, розвідку не треба проводити, щоб спробувати перевірити, наскільки інформація в ЗМІ є коректна. І плюс на тлі того, що затримується допомога Україні від Сполучених Штатів, Росія вирішила перевірити, наскільки українська система ППО готова до серйозних навантажень. Ну от вони здійснили таку перевірку. На жаль, ситуація не покращилась, і ми не можемо збивати ще значну кількість балістичних ракет і ті ж кінжали, але вона і не погіршилася, принаймні. Далі все буде залежати від того, яку стратегію, тактику вибере Росія. Зазвичай, як продемонстрував минулий обстріл, який відбувався наприкінці 23-го року, на початку 24-го, вони готують і накопичують ракети приблизно для 5 ударів різної інтенсивності, потім роблять паузу і йдуть знову на накопичення. Допускаю, що в цьому випадку може бути так само. Може бути, крім цих двох атак, ще 2-3 атаки з різною інтенсивністю. Або інтенсивні дві атаки з великою кількістю ракет, або менш інтенсивні, там 3-4-5, залежно від того, скільки вони захочуть використати. Тут сказати важко. І, в принципі, цей такий виток, він спаде. Мотив зрозумілий був, що потрібно було нанести якомога більше втрати. Це такий терористичний удар класичний, спрямований проти цивільних людей, цивільного населення. І створити, ну, скажімо так, спричинити збитки енергетичній системі нашій. Ну, от. Власне кажучи, тому і плюс, розумієте, вони ж як? Тут ще така логіка, що, в принципі, до ударів завжди готуєшся, але удари все ж таки по енергетиці чекають більше восени і взимку. Тому що тоді більше навантаження на систему, і, вочевидь, вони можуть спричинити більші збитки. Але зараз Росія дещо змінила тактику. Тобто вони вдарили по енергетичних об'єктах, коли мало хто очікував. Ну, вже думали, що цілями можуть стати аеродроми, які мають прийняти F-16, там розвідка українська, як повідомляли при попередньому ударі на Київ. Ну, об'єкти військово-промислового комплексу. Ну, все, що завгодно, тільки не, скажімо так, енергетика, тому що попередній досвід показував, що як тільки там йшла весна, до квітня-травня, то вони припиняли. А зараз змінили підходи. І, вочевидь, я думаю, що не тільки якісь там зараз об'єкти, які стосуються F-16 чи військові, можуть бути цілями, а ворог може переключитися на руйнацію української енергетичної системи і української промисловості, там, де вона ще працює. Тому що ми розуміємо прекрасно, концентрація української промисловості відома, це центр і схід нашої держави, переважній більшості так склалося. Там металургія, інші галузі, які працюють. І тому ворог може контролювати і на цьому.
найближчим часом. Ну, але це вже покаже тільки, розумієте, тут важливо це наступне, як швидко вони будуть бити, знову ж таки, спробують вдарити, і які цілі вони оберуть. Якщо вони знову ж таки оберуть енергетичні об'єкти, значить, скоріш за все, всі удари наступні, які будуть в рамках ось цього витка обстрілу, вони будуть концентруватись на енергетиці. Якщо ж вони почнуть змінювати, то не виключено, що розширять там і на об'єкти промисловості. Британські оглядачі вважають, що Росія майже, напевно, продовжить завдавати ударів, наскільки це дозволять літаки, екіпажі. І тут от виникає питання, ми просто пригадуємо, як минулого року, позаминулого року, готувалися удари росіян, це тиждень, два щонайменше проходило. Ми звикли, що удари майже ніколи не бувають день там через день, наступного дня не б'ють. Тут два дні поспіль. Чи означає це, що, власне, вони можуть продовжувати саме за таким графіком діяти? Скільки треба для переозброєння літаків, для прорахунку нових цілей? Власне, є ще от інформація з мережі. Не можу ні на кого, ні на що посилатися, але її читають глядачі, і тож я прокоментую. В мережі пишуть, що на аеродромі Енгельс наразі присутні 9 бортів Ту-95, тобто вони не повернулися на Оленю, а залишилися на Енгельсі, щоб спорядитися ракетами. Ну і там ще про Іл-76, який теж зранку прибув, доставивши партію крилатих ракет, імовірно. Чи схоже на те, що росіяни швидко зможуть вдарити вже втретє? Насправді, загалом, підготовка займає, ну, скажімо так, якщо потрібна дорозвідка і так далі, десь 2-3 доби і можна готуватись, тобто вони можуть спокійно проводити наступні удари. Це все за умови наявності ракет, звичайно. Якщо розраховувати, що є ракета, ну, це може бути. Інше питання, що якщо буде змінюватись тактика, при цих обстрілах, я б цього не виключав. Очевидно, вона змінюється. Я маю на увазі, ми вже можемо констатувати, змінилась порівняно з тим, що вони не б'ють по енергетиці взимку, а вирішили навесні. Це вже зміна підходу, як би там не було. Другий момент, не виключено, що вони можуть перейти і на механізм провести там протягом тижня, ну, візьмемо там не щоденно, тому що, я думаю, 4-5 днів поспіль це буде надзвичайно важко. Я не вірю, що такою кількістю ракет. Ну, випустити 6 ракет, да, можливо, так. Але випускати таку кількість – ні. І, можливо, вони хочуть провести, наприклад, за тиждень 3 атаки, або навіть 4, і таким чином спробувати продемонструвати ось такий ефект, що, дивіться, так буде в майбутньому і надалі. Але в будь-якому разі це ж знову залежить від розрахунку ракет. Тому що, дивіться, наприклад, на минулий обстріл, який був взимку, Росія підготувала сумарно десь близько 600-700 ракет. Це загалом, які були. Це усі. Це і кінжал сюди входить, які готували, сюди входить і калібр, і Х-22, і Х-101, Х-555, ну все, що Росія експлуатує, всім, чим била по Україні. Якщо зараз така ж тенденція, і стільки ж вони підготували, ну то, в принципі, можна порахувати. Навіть уже, що там ми можемо сказати, що десь 180 було використано вже станом на зараз. Тобто, якщо виходити з того, що це 600, то це третина. А далі, як поділити решту, це вже буде залежати від того, який підхід оберуть. Найближчий час це покаже, і можна буде вже тоді робити висновки. А що ви думаєте про наші спроможності, про наші ракети для західних систем ППО? Власне, ви з цього почали. Росіянам цікаво, чи вистачить нам, чи є в нас нестача. Чи ризикуємо ми, якщо так часто відбуваються атаки, використати всі, а нові не доїдуть? Я думаю, що всі ми не використаємо. Більшу частину можемо використати. Тому що нам же ж потрібно розуміти, що забезпечення, вочевидь, здійснювалося максимально на осінь-зиму. Звичайно, Україна його використовувала. Разом з тим, без ракет і не лишилась. Тому я допускаю, що робляться деякі корективи з урахуванням того, що потрібно надзвичайно прискіпливо визначати цілі, по яким та чи інша ракетна система, той чи інший ЗРК може працювати. Ну, умовно кажучи,
ПАК-3 «Петріот» ніколи не буде працювати по крилатій ракеті, тому що її можна збити іншими засобами. І це дуже відстежується. Наприклад, там, де може дістати радянська система С-125, і видно, що вона може, мабуть, не буде працювати NASAMS або IRIS-T. Наскільки мені відомо, такий підхід зараз дуже застосовується, в тому числі всі мобільні групи, які з ПЗРК, з крупнокаліберними кулеметами, всі-всі-всі відпрацьовують таким чином, щоб збивати якомога більшу кількість і при цьому максимально раціонально використовувати ті ракети, які у нас є. Щодо забезпечення, хочеться сподіватися, що, зокрема, і цей «Рамштайн», який був 19 березня, під час якого обіцяли, що ракети так само до систем ППО входять в один із пріоритет найближчих постачань, це дійсно так і буде. Ну і цей обстріл має, я думаю, партнерів спонукати. Розумієте, яка річ? Добре, пройде деякий час, Росія буде атакувати, а потім Росія вирішить атакувати зенітно-ракетні комплекси. Наприклад, які нам поставлені? Шукати їх, розвідку проводити. Це що виходить? Що країни Заходу допустять нам постачання стільки, скільки ми очікували такого роду систем і просто дадуть їх знищити? Ну, я, відверто кажучи, в цьому сумніваюся. А наскільки, на вашу думку, задоволені росіяни? Наскільки вони досягли бажаного, якщо говорити про наслідки атак? Ну, якщо не вчорашньої, то сьогоднішньої точно, тому що, очевидно, сьогодні більше пошкоджень, втрат з нашого боку. Чи вони розраховують на те, що вони взагалі можуть відмінусувати енергосистему України? Чи їм достатньо просто прощупувати ППО і неважливо, скільки втрат вони нам приносять? Я думаю, що це ж показова річ, доволі таки пропагандистська ще. Росія буде її використовувати дуже довго. На жаль, вони отримали велику кількість світлин і відео, які пішли в мережу, і які, ви розумієте, тепер пропаганді можна демонструвати і радіти. Дивіться, як летить по Дніпрогесу, чи дивіться там, як кудись прилітає. І, звичайно, що будуть це розкручувати наповну, тому що це... Ну, давно такої масової атаки, щоб по всій території України від сходу до заходу не було. Вже тривалий час. Були там, були і в лютому, були в січні, але вони не були настільки масштабні саме по всій території України. Була масштабна 2 січня по Києву, але тут це ж не було по всій державі і по Харкову. Зараз вона масштабна, тому безумовно будуть розкручувати. А далі, скажімо так, ситуація, ну і розумієте, чому вони це зробили ще, щоб розуміти, як вони будуть радіти. Тому що зараз від них будуть питати, ті ж самі воєнкори так звані, чому не захоплена Донецька область, чому призупиняється наступ на Сході, чому Європа не відмовляється підтримувати Україну, звідки Україна бере зброю, якщо Путін каже, що патронів у них уже нет. Він сказав про це прямо в інтерв'ю Кісільову десь 2 тижні тому. Як виявилось, патрони є. Де успіхи? Чому ситуація в Білгородській області? Що з НПЗ? І так далі. І це, ось ця атака, вона от відповідь на це все. Не задавайте цих питань, займайтеся, дивіться цим, радійте, як ми обстріляли Україну. Для них це вирішення ще цих задач. Хотів би вас ще про Дніпрогес окремо спитати. Центр протидії дезінформації РНБО повідомляє, що ще до атаки на Дніпрогес російськими пабліками почали ширитися повідомлення про те, що нібито українські спецслужби планують підрив Дніпрогес. От така дезінформація пропагандистська. Чи це означає, що росіяни були готові до того, що вони повністю знищать Дніпрогес? Вони якось підстрахувалися таким чином? Чи що означає це? А вони підстрахувались дійсно на випадок того, що якщо піде ситуація не так, щоб звинуватити в цьому Україну. Ну, ви розумієте, що це таке? Що це означає? Це означає повне знеструмлення Запорізької ЗАЕС, і охолоджувати там не було би чим. Все. Тобто це було питання надзвичайно критичне, що б могла зробити Росія. І я не кажу вже про території, які могли би бути затоплені. Тому що, вочевидь, це набагато більші масштаби, ніж було з Каховської ГЕС, враховуючи можливості Дніпрогес. На щастя, я вам скажу, що міць Дніпрогес така, що її ці ракети не візьмуть. На жаль, вони беруть машинну залу, на жаль, вони спричиняють руйнування, потрапили в тролейбус, де були мирні люди. Але саму дамбу вони не можуть. Я вам приведу приклад. У 2022 році Росія наносила удари по дамбі південніше Кривого Рогу на річці Інгулець.
і їм знадобилося десь 4 ракети для того, щоб спричинити ушкодження і спровокувати протікання цієї дамби. Але вона не зруйнувалась. Там оперативно спрацювали служби, локалізували. Так, це дамба на річці Інгулець, уявіть собі. Тому, ну, тому і підривали Каховську ГЕС зсередини, заходили, тому що і закладали величезну кількість вибухівки тоді Росія, тому що її неможливо було зруйнувати обстрілами. Так і тут, але вони підстрахувались на випадок чогось, щоб звинуватити Україну. Але поза як дуже багато відео самі вони показали, як удари ракетами наносяться по Дніпро ГЕС. Ну то вибачте, це вже я не знаю, для кого б версія була. Не можу не спитати про публікацію, яка сьогодні наробила галасу Financial Times. Пише про те, що Сполучені Штати Америки попросили Україну не бити по російських нафтопереробних заводах. Зараз з'являється перша інформація від офіційних діячів України. По-перше, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Стефанішина заявила, що всі заводи, всі НПЗ в Росії є законними військовими цілями. І сказала, що Україна діє за стандартами НАТО. По-друге, Подоляк, радник голови Офісу Президента, теж спростував, сказав, що ні, Україна продовжить бити по НПЗ. Що ви думаєте, про що цей матеріал? Чи дійсно США могли попросити Україну про таке? За моєю інформацією, з моїх джерел, це дійсно так, це правда. Це правда, ця інформація, вона збігається із тим, що припинились удари по НПЗ. Ви ж розумієте, що частота була щоденна. Тобто, і вочевидь, дрони є. І дрони виробляються. Про це є заяви офіційних осіб, є заяви міністра цифрової трансформації. І була навіть публікація обіль, що Україна може застосовувати зараз 40-60 дронів на добу. Саме ті, які летять на територію Росії. І стратегія ударів по НПЗ, вона надзвичайно класна, тому що вона вирішує дуже багато завдань. І економічних, і політичних, і військових, і збитків, які отримує російська економіка, і іміджевих, репутаційних, де принижує Росію і показує, демонструє можливості України. Ну, це власне кажучи, мені здається, пов'язано із тим, із послідовною стратегією Сполучених Штатів в тому, що вони, скажімо так, не дуже оптимістично, м'яко кажучи, ставляться до ідеї переносення війни на територію Росії. І це, до речі, є проблема, тому що, розумієте, це не тому, що там Байден не такий, чи там буде, якщо буде Трамп, Трамп буде не такий, чи лишиться Байден. Питання в тому, що люди, які зараз готують аналітичні довідки щодо Росії, її поточного стану, вони залишились в 90-х роках, які мають уявлення про те, що з майбутньою Росією можна домовитися, як з Єльциним. От піде Путін, прийдуть ліберали, все буде дуже добре, все буде класно, то для чого нам зараз руйнувати, ми ж підемо туди інвестувати? В цю нафтогазову галузь. Ну, наприклад, ми туди ще інвестиції запустимо, а так що? І ось треба змінювати ці підходи, того, що Росія змінилася, того, що у Китаї зараз інша позиція по Росії. І тоді тут буде змінюватися. А інше питання, тут вірити мені чи ні, чи моїм джерелам, я нікого не змушую, хоча я таку інформацію маю, зокрема із американських джерел. Але, знаєте, індикатором всього буде наступний тиждень або наступні дні. Поновляться удари по НПЗ. Значить, інформація, подана Financial Times, не відповідає дійсності. Або те, що мені кажуть мої джерела. Не поновляться, ну тоді, мені здається, все зрозуміло. Якщо йти за логікою ваших джерел, вашої інформації, виходить, що ГУР і СБУ погодилися. І, власне, як тоді от пояснити? Виходить, що в публічній площині українська політична влада наполягає на тому, що ми продовжимо бити, спецслужби погодилися під страхом чогось, чи як от відбувається оце погодження? Дивіться. Дивіться, тут інше питання. Ми ще не знаємо точно, а можливо, й удари продовжаться. Тому я кажу, треба почекати найближчі дні. Тобто, ми зараз констатуємо факт, що Сполучені Штати про це попросили. Як буде діяти Україна, на 100% тут ще важко сказати.
Тому що якщо поновляться удари, я думаю, що їх треба продовжувати, я вважаю, що це так, тоді це буде означати, що ми дотримуємося дещо іншої точки зору. І я би поставив питання так, ну ви хочете, щоб ми припиняли удари, ну а як ми можемо це зробити, якщо ми не отримуємо допомогу? Буде допомога і швидко надходитиме в Україну, будемо думати по-іншому. Поки цього немає, то все дуже просто. Тому ми побачимо, наскільки дослухались, наскільки ні. Але ну, ми розуміємо прекрасно, що при всьому тому, що нам не подобається, чи подобається, емоції, це зрозуміло, але ми в тій ситуації, що до деяких рекомендацій партнерів вимушені дослухатися. Пане Олександре, останнє питання. Прошу вас прокоментувати слова командувача сухопутних військ Збройних сил України, пана Олександра Павлюка. Він сьогодні сказав, що армія Росії створює нове 100-тисячне угрупування і не виключено, що для нового наступу на одному з відрізків фронту. Чи здатна тут Україна достойно підготуватися? Про який напрямок може йтися? Росія зараз робить все для того, щоб дійсно створити картинку. Ви знаєте, Шойгу анонсував, що треба взагалі дві армії створити, плюс 14 дивізій, 6 бригад. Ну це десь, якщо по всій чисельності, 1250 загалом, тому що там. А 100 тисяч, що вони хочуть зараз зробити, я погоджуюсь тут з думкою генерала-лейтенанта Павлюка в тому, що вони можуть доукомплектовувати втрати. Якщо ми говоримо про період літо, то створити нове угрупування дуже складно. І Росія не буде цього робити. Знаєте чому? Тому що створення нового угрупування означає, що поточними силами вони не можуть вирішити завдання, і це визнання власних втрат. От наскільки угрупування створюється, настільки понесли втрати боєздатність російські підрозділи. І тому що вони роблять? Вони будуть поступово виводити зараз на ротацію існуючі підрозділи, які там на третину зберегли боєздатність, доукомплектовувати, перейменовувати їх, давати їм інші там назви, номери і відправляти на фронт як новостворені підрозділи. Як вони будуть озброєні, укомплектовані, сумніваюся, що найкращим чином, але те, що цей сценарій можливий, пришвидшення наступу на тлі того, що вони хочуть використати шанс, поки не в повній мірі ще там надходить допомога. Це один із сценаріїв, який може бути. Але я думаю, що оцінюючи поточну ситуацію і ситуацію, яка може бути на літо, українські сили цілком будуть здатні ці дії відбити. А от якщо вони почнуть, скажімо, готувати більші з'єднання з прицілом там на кінець осені, зиму наступно, то звичайно це можуть бути більш боєздатні угрупування. Але я сподіваюся, що і Україна тоді посилиться, в тому числі й американською допомогою. Дякую вам за розмову. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку.